Сонячна Греція вже приймає своїх гостей. Зараз я знаходжуся в готелі Марілена 4 зірки, який розташований на найбільшому з грецьких островів – Крит. Готель має компактну, але дуже затишну територію. Працює за системою «Все включено». Знаходиться через дорогу від моря, що дуже зручно. Від аеропорту всього 10 кілометрів. До центру Іракліону – 6. Дуже зручно і швидко доїхати на автобусі. З вами Юлія Марченко, тревел-експерт, і сьогодні я вам розкажу детальніше. Світлий, доволі великий, комфортний ресепшн. При заселенні туристів просять не кучкуватися, щоб не створювати скупчення народу. Є окрема зона з телевізором, зона з комп'ютерами та зона для відпочинку. Слід відмітити дуже комфортну терасу з видом на басейн. Вона знаходиться відразу біля бару, який знаходиться за рецепцією. Тут дуже класно сидіти ввечері за келихом вина, любуватися заходом сонця. Хоча готель має і невелику територію, але вона досить комфортна. На території розташований один великий басейн. Дитячого окремого басейну немає. Тому якщо ви плануєте подорож з дуже маленькими дітками, цей готель вам не дуже підійде, тому що відразу глибина приблизно метр і глибше. Біля басейну знаходиться комфортна зона з лежаками і бар. Бар біля басейну працює з 10 ранку до 6 вечора. Тут є достатня кількість столиків, різного класу та виду напої, можна перекусити, а також тут знаходиться туалетна кімната. В готелі подаються напої лише місцевого виробництва. Є меню безкоштовних напоїв і меню напоїв за додаткову плату. В снек-барі біля басейну можна як випити, так і перекусити. Відео знімалось, коли снек-бар працював ще не на повну силу. На той момент подавались тільки бургери та випічка. Але коли готель вже було загружено, також почали на протязі дня готувати млинці з різними начинками. Якщо ви любите усамітнення, ця релакс-зона саме для вас. Розташована за басейном і відразу біля бару. Ну а якщо ви хочете сховатися від всіх туристів, відпочивати тільки своєю сім'єю чи друзями, між корпусами є ще одна зона для відпочинку між пишних квітів, де будете тільки ви. Всі номери в готелі в хорошому стані. На даному відео номер категорії Superior. Найдешевша категорія номерів – це Економ. Вони знаходяться в додатковому корпусі, на мінус першому поверсі, куди дуже рідко попадає сонце. Про це треба пам'ятати. Сейф номері за додаткову плату 3,5 євро на добу. Всі номери обладнані балконом, і більшість з них має боковий вид на море. А з деяких номерів відкривається прямий вид на море та територію, де можна любуватися заходом та сходом сонця. Харчування. Готель працює за системою «Все включено». Вибір страв не дуже великий. Наприклад, 2-3 види м'яса, 1 вид риби, макарони, рис, картопля і дуже багато салатів та широкий асортимент фруктів і десертів. Що б ви не взяли, все дуже смачно. От повар насправді готує зі всією душою. Хочеться його обняти і подякувати.
тушене м'ясо, вермишель з овочами, кальмар з рибкою тушені під соусом, картопля фрі, запечений кабачок під сиром, щось типу котлети по-київськи, та приважно готують овочі під соусом унагі, і до них, до картопельки і до фрі-страв різні соуси додатково. Завжди великий асортимент спагеті, соуси болоньєзи та карбонара, млинці з м'яса, класні тушковані овочі, піца, яєшня, а для любителів м'ясних страв приготовлені на грилі ковбаски різних видів, сосиски, курячі ковбаски, свині, люля-кебаб, шашлик з м'яса, куриці та телятини. Пальчики оближеш! Асортимент фруктів та десертів зростав кожного дня. З першого дня це диня, кавун, слива, персик, потім яблука, груші та інші сезонні фрукти, а також неймовірні десерти. Якщо ви забронювали харчування за системою «Все включено», то алкогольні напої у вас будуть з самого ранку. І таке я зустрічаю вперше. З самого сніданку 6:30 в ресторані подаються пиво та три види вина. Самообслуговування – біле, червоне або рожеве вино і пиво. Великий асортимент чаїв та кава з автомата. Якщо ви не любите закриті приміщення, ви можете снідати, обідати та вечеряти на відкритій терасі. Тераса не дуже велика, але місця завжди всім вистачає. Будете обідати і любуватися неймовірними квітами. Вибору готелю треба звертати увагу на відстань до моря та стан пляжу. Пляжі в Греції є різні. Саме тут це гальковий пляж, міленька галька, комфортний захід і немає різкої глибини. Марілена Хотел знаходиться через дорогу від моря. Дорога достатньо активна, але є велика кількість пішохідних переходів. На першій лінії розташований готель Агапі, а за ним відразу море. Максимум 5 хвилин пішки через тунель, який знаходиться в тіні, і з усіх сторон квітнуть квіти, і ви на морі. Більшість пляжів Греції – галькові. Саме тут дрібнесенька галька, бо лижників ніколи не буває. Захід в море – пологий, дуже зручно як дорослим, так і малесеньким діткам. Власного пляжу готель немає. На пляжі розташовано багато кафе, де ви можете замовити будь-який напій або морозиво, закуску чи щось перекусити, і вам надається безкоштовно лежак та парасоля, що дуже зручно. Ціни різні, залежать від пляжу та від курорту. Морозиво, наприклад, 1,5 євро, вино – 2,5.
за додаткову плату різні види спорту та розваг. Інфраструктура. За територією готелю дуже активна вулиця, де є безліч таверн, ресторанів, кафе, сувенірні лавки, а також супермаркети. Підійде як для спокійного відпочинку, так і активного. Може бути трохи шумно. Греція – це ні в якому випадку не готельний відпочинок. Беремо з собою водійські права, орендуємо авто і кожного дня вирушаємо в новий курорт, бухту, на новий пляж чи озеро. Повертаємося додому повні натхнення та вражень, розказуємо друзям та рекомендуємо місця, які найбільш сподобались. Якщо вам сподобалось відео, а інформація була корисною, став лайк. З вами була Юлія Марченко, експерт з пляжного відпочинку.